Ну що, готові до чогось новенького? Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Бляха, я! Ви на каналі Є Кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд топ-20 кращі фільми 2024 року з рейтингом IMDb 7 та вище, які вже вийшли. До вашої уваги чудовий сімейний фільм від режисера Джона Красінський, молодіжна комедія в стилі фільмів 90-х років, музикальна драма про життя та творчість Емі Вайнхаус, психологічний трилер з акторками Енн Хетвей та Джесікою Честейн, декілька дуже пристойних хорорів, нова кримінальна мелодрама на кшталт відомого фільму «Тельма і Луїза», Джон Вік в індійському стилі від актора і режисера Дева Пателя, новий офігезний бойовик від англійського хулігана Гая Річі, чудове українське кіно за мотивами повісті Кузьми Скрябіна, цікавенний анонс майбутнього фільму «Гладіатор 2» та багато чого ще. Хочемо додати, що більша частина цих фільмів вже з'явилася в гарній якості, а велика їх частка ще й українською. Будемо до кінця дивитися? Не відвертаючи! Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій. Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків? Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024-го, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво. Ну що, давай до діла! Привіт! Глянь, хто тут у нас? Вона ідеальний варіант, зуб даю. Вона бачила тебе? Я так думаю. Уявні друзі, новий сімейний фільм від творця знаменитого жаху «Тихе місце» Джона Кразінські. Він виступає режисером і автором сценарію та описує свій фільм як ігрову версію мультиків Pixar. Зірками фільму стали Келлі Флемінг та Райан Рейнольдс, а у ролях другого плану та озвучки задіяно більш ніж 20 популярних акторів. Сам режисер, Емілі Блант, Стів Карел, Фібі Уоллер-Брідж, Мет Деймон, Аквафіна та багато інших. За сюжетом фільму, молода дівчинка Беатріс здатна бачити уявних друзів, вигаданих іншими людьми ще в дитинстві. Майже у кожного з нас був такий уявний друг, з якими ділилися своїми мріями, страхами та радощами. Але діти виростають і забувають своїх уявних друзів, залишаючи їх існувати у цьому світі самотніми та неприкаяними, позбавленими уваги та любові. В них більше не вірять, а значить і не бачать. Але, на щастя, саме Беатріс несподівано починає бачити та розмовляти з усіма уявними друзями, які їй зустрічаються. Пухнастими, смішними, добрими і не дуже. В цій неймовірній справі їй допомагає дорослий товариш, який ще не втратив здатності вірити в неймовірні речі та уявних друзів. You bid $2,000 on the snack shack at the swimming pool. Actually, we bid $3,000. It's a total shithole. Yeah, but it's our shithole. Фільм «Закусочна» – американська комедійна мелодрама режисера і сценариста Адама Ремейра. У головних ролях Конор Шері, Габріель Лабель, Міка Абдала, Девід Костабайл та інші. За сюжетом фільму події розгортаються влітку 1991 року в Небраска-Сіті. Найкращі друзі Ей-Джей та Мус шукають різні способи заробити, але всі їхні плани провалюються. Несподівано хлопці отримують можливість стати на чолі обшарпаної закусочної біля басейну і беруться за справу з максимальним ентузіазмом, сподіваючись цього разу точно розбагатіти. Незабаром закусочна стає епіцентром підліткових веселощів, витівок романтики та самопізнання. Проте появи Брук, симпатичної дівчини-рятувальниці, ставить під загрозу не лише плани хлопців, а й їхню дружбу. Я не народжую їх іти за обідом. Кожна пісня – шматок мого життя. І я житиму наповну. Готова? Фільм «Емі Вайнхаус Back to Black» – це біографічна музична драма, що розповідає про життя співачки з ранньої юності до всесвітньої слави. Бажання зняти подібний фільм виникло у творців ще в 2011 році, одразу ж після смерті Вайнхаус, проте плани на ігрове кіно постійно переносилися. На певному етапі на роль претендувала акторка Нуміра Пас, але концепція творців фільму дещо змінилася, і на головну роль обрали британку Марісу Абелу. Усі пісні, що звучать у кадрі, Абела співала сама. Сюжет фільму – це історія життя та творчості Емі Вайнхаус, яка стала однією із найпомітніших британських співачок 2000-х років. Зухвалий стиль та ексцентричне контральто прославили виконавцю солу, джазу та R&B на весь світ. Незважаючи на успіх, володарка 6 Гремі Вайнхаус так і не змогла подолати своїх внутрішніх демонів та стала однією з тих, хто потрапив у сумнозвісний клуб 27.
Це формальне об'єднання відомих музикантів, що зробили великий внесок у розвиток світової рок- і блюз-музики та померли у віці 27 років. Серед них Джиммі Гендрікс, Дженіс Джоплін, Джим Моррісон, Курт Кобейн та інші. Я побачила це в її очах. Вона думає, що я мала врятувати її сина. Це її слова? Чи твої? Думаєш, я вигадую? Цю тему більше не піднімає. «Материнський інстинкт» – психологічний трилер від відомого французького оператора Бенуа де Лума, на рахунку якого понад 60 картин. Саме він працював за камерою для біографічної драми «Міномата» з Джонні Деппом, британської драми «Теорія всього» про знаменитого фізика Стівена Хокінга, знаменитої військової драми «Хлопчик у смугастій піжамі» та багатьох інших. Картина «Материнський інстинкт» – перша і, схоже, доволі вдала режисерська робота Бенуа де Лума. У головних ролях зіркові акторки Енн Хетуей та Джесіка Честейн. За сюжетом фільму 60-ті роки 20-го століття. Головні героїні Еліс і Селін – найкращі подруги та сусідки, які живуть благополучним приміським життям зі своїми успішними чоловіками та синами одного віку. Але все змінюється після трагічного нещасного випадку. Вчорашня ідилія перетворюється на кошмар, а недавня дружба обертається взаємними підозрами та параноєю. Так починається смертельно небезпечна гра, у якій неможливо довіряти нікому і нічому, окрім власних інстинктів. Ця церква зберігала владу тисячі років. Як контролювати людей, які більше не вірять? Треба створити те, що їх злякає. «Омен. Початок» – американський фільм жахів режисерки Аркаші Стівенсон, що працює переважно у жанрах хоррору, фантастики та трилеру. Її нова робота є приквелом до знаменитого фільму «Омен» 1976 року. В головних ролях Нел Тайгерфі, Ральф Айнесон, Соня Брага та зіркові британські актори Білл Найі та Чарльз Денс. За сюжетом фільму молоду американку Маргарет Дейну відправляють до Риму на служіння церкві. Але у Ватикані черницю доведеться зіткнутися із зловісними силами, які змусять її засумніватися у власній вірі. Дівчина дізнається про жахливу змову серед вищого духовенства Ватикану, мета якої – народження Антихриста. «Любов, брехня та кровопролиття» – американо-британська кримінальна мелодрама від британської режисерки і сценаристки Роуз Глас та студії А24. Проект підкорив фестиваль незалежного кіно «Санденс», а потім і «Берлінале 2024». Початку дії фільму мала розгортатися в Шотландії, але в процесі написання сценарію режисерка перенесла його до США, за її словами, для масштабу. Фільм «Глас» вже порівнюють зі знаковою кримінальною драмою «Тельма і Луїза» 1991 року. В головних ролях Крістін Стюарт, Ед Гарріс і американська акторка-письменниця та майстер бойових мистецтв Кеті О'Брайен. За сюжетом фільму у маленьке американське містечко, загублене десь у скелястих горах, приїжджає Джекі. Накачана красуня з типовою зачіскою 80-х років 20-го століття і мрією виграти американський чемпіонат з бодібілдингу. На тренуванні у місцевому спортзалі на неї ж відразу звертає увагу Лу, господиня закладу і відверта лесбійка. Їхні романтичні стосунки розвиваються дуже стрімко, і після першого спільного сніданку Джекі залишається у нової знайомої назовсім. Працювати ж вона влаштовується до батька Лу, місцевого кримінального авторитету та торгівця зброєю, який тримає на околицях міста величезне стрільбище та дещо схиблений на усіляких жучках та личинках. Все б нічого, та знайомство Джекі із сім'єю Лу призводить до серії трагічних і кривавих подій. Народ! Яхари! Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра. «Ебігейл» – американський фільм жахів від режисерів Мета Бетінелі та Тейлора Джилета, що поставили у 2022 році нову шосту частину культової франшизи «Крик», де знялася популярна молода акторка Дженна Ортега. Головні ролі в їх новому проєкті виконали Аліша Вейр, Меліса Барера, Ден Стівенс, Кетрін Ньютон та багато інших чудових акторів. До слова, режисерів так вразили танцювальні навички 14-літній Аліші Вейр, що вони додали до її ролі більше відповідних моментів. За сюжетом фільму група злочинців, бажаючи збагатитися, викрадає юну балерину, 12-річну Ебігейл, дочку впливового кримінального боса і вимагає викуп у 50 мільйонів доларів. Чекаючи на свій великий куш, вони ховаються у віддаленому особняку, доглядаючи за викраденою дівчинкою. Однак незабаром починають відбуватися дивні речі, і викрадачі розуміють, що Ебігейл зовсім не звичайна дівчинка, а справжнісінький вампір, яка планує вбити їх одного за іншим. Ви потрапите до
«Манкі Мен» – американський гостросюжетний бойовик, ще й режисерським дебютом популярного британського актора Дева Пателя. Він же є співавтором сценарію та виконав одну із головних ролей. У фільмі зіграли Патель, Шарлто Коплі, Собхіта Джуліпала та багато чудових індійських акторів. За сюжетом фільму, індійський хлопець, у якого було доволі щасливе дитинство, опиняється серед жорстоких вулиць Мумбая, де перебувається участю у підпільних боях без правил під маскою «Манкі Мена». У дитинстві він став свідком вбивства матері корумпованим поліцейським, і з того часу ним рухає лише бажання помсти. Отримавши роботу на кухні елітного борделю, який відвідує вбивця матері, молодий месник занурюється у втаємничий світ індійської верхівки і починає зводити рахунки з кримінальними авторитетами та продажними політиками, які забирають у простих людей останнє. «Манкі Мен» – це гарно поставлений динамічний бойовик з великою кількістю екшн-сцен, що трошки нагадав знаменитого Джона Віка, але зі своєрідним індійським колоритом. I was a young boy living in the city. All I did was run, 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 run. Over the next 10 days, these athletes will cross 400 miles climbing, biking and kayaking. That dot is daddy. Go, daddy, go. Король Артур – американський пригодницький фільм, постановником якого став талановитий британський режисер Саймон Сейлон Джонс. Більшу частину свого професійного життя він працював над створенням серіалів та приймав участь у зйомках таких відомих проєктів, як «Підпільна імперія», «Борджія», «Простір», «Бачити» та багатьох інших. Новий проект Саймона Джонса, заснований на бестселері Міхаеля Ліднорда з довжелезною назвою «Артур – собака, яка перетнула джунглі, щоб знайти будинок». Головну чоловічу роль виконав відомий актор Марк Волберг. За сюжетом фільму, головний герой Майкл Лінсі очолює команду екстремалів, які вирушають у небезпечну подорож джунглями та гірськими перевалами Південної Америки. Дорогою вони зустрічають бродячого пса, який отримує прізвисько Артур і стає повноцінним членом команди. Але коли їхня пригода закінчується, настає час шукати Артуру новий будинок. Завгодно, крім нього. Ти знаєш, що я його не затверджувала. Ти реально останній мужик на землі, якого я хочу бачити. Фільм «Каскадер» – комедійний бойовик від популярного режисера Девіда Лінча. Фанати кіно добре пам'ятають перший «Джон Вік», «Дедпул 2» та «Швидкісний поїзд» – одні з самих знакових робіт Лінча. У першому фільмі він виступив співрежисером разом із Чадом Стахельським, а другого «Дедпула» та «Буліт Трейн» знімав самостійно. Зірками стрічки «Каскадер» стали номінант на премію «Оскар» популярний актор Райан Гослінг, чудова акторка Емілі Блант та виконавець головної ролі у фільмі «Край він мисливець» Аарон Тейлор Джонсон. За сюжетом фільму головний герой Кол Сіверс – голівудський каскадер. У нього стріляють, його підривають, він стрибає з найбільших висот і все це на втіху глядачам. Однак після нещасного випадку, який ледь коштував йому кар'єри, Кол йде з професії, щоб нарешті зайнятися своїм ментальним та фізичним здоров'ям. Але одного разу його просять зайнятися пошуками актора, чиє зникнення ставить під удар новий фільм його колишньої коханої, до якої Колт досі має почуття. Сіверс повинен розшукати зниклу кінозірку, розкрити змову і спробувати повернути любов всього його життя, застосовуючи всі свої навички і каскадерські хитрощі в реальних бійках і перестрілках. Комедійний екшн-каскадер Девіда Лінча заснований на одноіменному серіалі 1981 року. Це цілком таємне та неофіційне завдання. Якщо не впораємося, Англія буде змушена жити під гнітом німецького чобота. Міністерство неджентльменської війни – американо-британський військовий бойовик знаменитого режисера Гая Річ. Сюжет фільму заснований на книзі Деміена Льюіса з довжелезною назвою «Міністерство неджентльменської війни. Як таємні воїни Черчилля підпалили Європу та породили сучасні тіньові операції». У головних ролях Генрі Кавел, Алан Річсон, Генрі Голдінг, Алекс Петтіфер та мексиканська акторка і співачка Ейза Гонсалес. За сюжетом фільму 1942 рік, Великобританія. Друга світова війна йде повним ходом, і Англії терміново потрібна допомога у боротьбі з фашистською Німеччиною. Її можуть надати добровольці із Сполучених Штатів Америки, але на їхньому шляху стоять німецькі підводні човни, які топлять майже половину кораблів, що йдуть через океан. США не відправлять солдатів, поки ситуація кардинально не зміниться. Конче необхідна таємна диверсійна операція проти німецької морської бази, що розташована на невеличкому острові Фернандо-По у Західній Африці. Для цього Вінстон Черчилль за допомогою своїх помічників збирає команду професійних диверсантів. Вони відчайдушні авантюристи і першокласні фахівці, які звикли діяти поодинці. Але коли на кону стоїть доля всього світу, їм доводиться об'єднатися у надсекретний бойовий підрозділ та вирушити на виконання зухвалої місії проти нацистів.
Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим. Старішини, не все нам розповіли. Королівство планети Мавп є прямим продовженням фільму «Війна за планету Мавп» 2017 року. Мета Рівза у кріслі режисера змінив Вес Бол, що добре відомий вам за популярною фантастичною трилогією «Той, що біжить лабіринтом». Головні ролі виконали зірка відьмака Фрея Алан, а також Дічін Лахман, Кевін Дюран та Вільям Мейсі. Королівство планети Мавп відкриває новий розділ в історії франшизи, а дія фільму розгортається через 300 років після смерті знаменитого шимпанзе Цезаря. Мапи, що стали домінуючою расою, намагаються побудувати гармонійне суспільство, а вцілілі люди перетворилися на примітивних дикунів, що мешкають на задвірках. Поки ватажок племені прибережних шимпанзе Тиран Проксимус намагається побудувати власну імперію, поневолюючи інші клани, молодий самець на ім'я Ноа розуміє, що вожді розповідали про колишній світ далеко не все, і люди, і мапи могли б досягти більшого, якби працювали спільно. My name is Sharon. And I'm an alcoholic with a splitting headache. My advice, find a reason to be here that's bigger than you are. I read about this family in the paper. I think this is it. Звичайні ангели – американська драма, постановкою якої займався Джон Ганн, яку не слід плутати із знаменитим режисером Джеймсом Ганном. Як нам відомо, вони не батько та син і навіть не брат чи сестра, як знаменити по сестри Вачовські. Та якщо серйозно, Джон зняв чудову драматичну картину, яка стала кращим фільмом за 25 років його кінокар'єри, отримала гарні відгуки серед критиків та високий рейтинг від сервісу IMDb. У головних ролях Гіларі Свенк, Алан Річсон, Ненсі Тревіс, Тамала Джонс та інші. За сюжетом фільму головна героїня Шерон Стівс – перукар з маленького містечка, що страждає від проблем з алкоголем. Якось вона зустрічає Еда Шміта, самотнього вдівця, який виховує двох дочок. Молодша з них чекає на свою чергу на пересадку печінки, і Шерон вирішує зробити все, що в її силах, щоб допомогти батьку-одинаку врятувати дитину. Звичайні ангели – чудова щемлива історія про небайдужих людей, якими є кожен із нас. Треба лише роздивитись цю небайдужість собі. 19 штатів відділились. Армія Сполучених Штатів нарощує інтенсивність. Білий Дім попереджає як західні сили, так і Флоридський альянс. Обраний на третій термін президент обіцяє швидко придушити повстання. Повстання штатів – американський драматичний бойовик від режисера та сценариста Алекса Гарланда, творця фільму «28 днів по тому» з Кірстен Данс, Вагнером Маурою та Келлі Спейні у головних ролях. За сюжетом фільму, у недалекому майбутньому 19 штатів відокремились і Сполучені Штати Америки перебувають на межі розвалу. Країна поділяється на Флоридський альянс, до якого входять ті самі 19 штатів, та 31 штат, які залишаються вірні президенту. У країні панує хаос, а літр бензину коштує дорожче за людське життя. Супротивники, що ще недавно жили в одній країні, починають поділяти громадян США на тих і не тих американців. Більша частина людей намагається робити вигляд, що нічого не відбувається і чекає на перемогу будь-якої сторони. Друга громадянська війна в США набуває свого кривавого розмаху і нещадно нищиться навколо. Національна гвардія Каліфорнії та Техасу за підтримки бойової техніки та авіації штурмують Вашингтон. Журналісти всіх провідних ЗМІ прагнуть потрапити в Білий Дім, що доживає свої дні, щоб взяти останнє інтерв'ю президента і розповісти про катастрофу тієї Америки, яку декілька століть поспіль знав увесь світ. Бог – це хаос. І життя – це хаос. Ні, війна – це хаос. А перемагає той, хто здатен його контролювати. Фільм «Бастард» – епічна історична драма данського режисера Миколи Арселя, що заснований на романі Іде Єсен «Капітан Іен Барбара». Прем'єра картини відбулася на 80-му Венеційському кінофестивалі, а сам фільм було номіновано на «Золотого лева». У головних ролях – Мадс Мікельсен, Аманда Колін, Мортен Хі Андерсен, Крістіан Куят Торп та інші. За сюжетом фільму – Данія 18 століття. Король Фрідріх V оголошує про початок освоєння та заселення регіону Ютландія, а точніше нікому не потрібних болот. Провести розвідку і приборкати деякі землі за власний кошт погоджується відставний військовий капітан Людвіг Кавен. Проте за стінами високих замків не поспішають підкорятися королівському посланцеві. Місцеві поміщики живуть за своїми законами та хочуть привласнити території нечийних поки земель. На той час в Данії ще існувало огидне кріпосницьке право та право знатних осіб вирішувати долю простих людей і як їм заманеться, не гребуючи насильним, катуванням та навіть вбивством. «Бастард» – це чудово поставлений фільм про нелегкий і часом трагічний шлях до заповідної мрії, що супроводжується тяжкою працею, самопожертвою та усвідомленням істинних людських цінностей, таких як вірність, дружба і справжня любов.
В український прокат фільм виходить під назвою «Земля короля» і наша вам рекомендація. Хто ще не дивився, подивіться обов'язково. «Я побідаю Берлін» – українська пригодницька комедія, яку зняли за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябін. Сам твір вийшов у 2006 році, а у серпні 2020-го «Стар Медіа» за підтримки Держкіно розпочала роботу над зйомками повнометражного фільму. Режисером проєкту стала Ольга Ряшина, що відзначилася 2018 року гарною романтичною комедією «Секс і нічого особистого», у якій зібрала величезну кількість українських зірок та відомих особистостей. Хочемо зазначити, що творці проєкту «Я, Побєда і Берлін» особливо підкреслюють, що це не документальний фільм-біографія, а саме художній твір. Знімали нове українське кіно у Львові, Києві та Берліні, а у фільмі пролунали чудові кавери на знамениті пісні Кузьми Скрябіна. За сюжетом фільму, на початку 90-х років музиканти-початківці шукають будь-яку нагоду підзаробити. Тому коли несподівано випадає шанс обміняти радянський драндулат із гордою назвою «Побєда» на 600-й мерс, вони погоджуються, не роздумуючи. Головний герой Кузьма, в ролі якого Іван Бліндар, та його друг Барт, роль якого виконує Володимир Грева, вирушають до Берліна. Вони їхатимуть на ледь живій «Побєді», щоб по Німеччині поміняти її на мріяний «Мерседес» та ще й встигнути на власний концерт. На момент виїзду зі Львова до запланованого концерту залишалося усього 3 дні, тож хлопцям треба поспішати. Звісно, поїхали! I'm looking for my father. If I could find my father now and meet him, I'd put a bullet between his teeth. I've been looking for you for a very long time. Фільм «Адам Перший» – американська драма, постановкою якою займався маловідомий режисер Ірвін Франко. Однак, незважаючи на відсутність багатого професійного досвіду, Франко зміг створити чудовий драматичний проект, що вже отримав найкращі оцінки від провідних кіноресурсів. У головних ролях талановитий молодий актор Уакс Фіглі і зірковий Девід Духовний. За сюжетом фільму, після смерті матері, 14-річний Адам вирішує знайти свого рідного батька, якого ніколи не бачив. Однак хлопчик не знає про нього зовсім нічого, а єдина його зачіпка – список з кількох імен та адрес, знайдених у речах мами. Вирішивши, що один із цих людей може бути його потенційним батьком, Адам вирушає в мальовничу подорож через всю країну, щоб познайомитися з кожним із чоловіків і уявити собі життя, яке б могло бути у нього самого. Багато таємниць чаїться у тінях Аракіса. Та найтемнішою з них завжди буде падіння дому Атрідів. «Дюна. Частина 2» – пряме продовження фільму «Дюна» 2021 року. Блокбастер Дені Вільньова продовжить розповідати про події першої книги одноіменного циклу Френка Герберта. За сюжетом фільму, в центрі уваги знову юний Пол Атрейдес, який, об'єднавшись з Фріменами, планує помститися ворогам, які знищили його родину. За словами режисера, картину слід сприймати не як сіквел, а як другу частину. Фільм починається саме з того моменту, де ми з вами залишили головних героїв. Немає жодного стрибка у часі. Нова картина приділить більше уваги романтичним стосункам Пола Атрейдеса та Чані у виконанні Зендеї, а також персонажу Леді Джесіки, яка постає перед нами у похмурому та суворому вигляді. На її обличчі татуювання, що символізують приросту Бене Гесеріт. У другій частині «Дюни» з'явиться багато нових персонажів, знайомих лише справжнім фанатам одноіменної книги. Наприклад, Флоренс П'ю виконує роль принцеси Іролан, дочки падишаха імператора Шадами IV, якого зіграє Крістофер Уокер. Всі ми пам'ятаємо, що прагнучи усунути потенційну небезпеку з боку дому Атрейдес, Шадам вступив у таємну змову з головою дому Харконі. Остіну Батлеру дісталася роль Федраута. За сюжетом книги, йому дуже кортить очолити дім Харконен, однак він є лише другим у черзі спадкоємців одразу після свого жорстокого та непопулярного брата Рабан. У Вільньова цей персонаж буде блідим, немов труп. Леа Сейду втілить на екрані леді Марго Фенрінг, а до своїх ролей повернуться Джордж Бролін, Стелан Скарсгард, Хав'єр Бардем, Дейв Батіста і Шарлотта Ремплінг. Фантастичний бойовик «Фуріоса. Шалений Макс Сага» є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», який вийшов у 2015 році, а також п'ятим внеском у франшизу. Постановником виступив її творець та незмінний режисер Джордж Міллер, а головна ж роль дісталася Ані Тейлор-Джой. Глядачі добре пам'ятають її за історичним фільмом «Варяг» та чудовим серіалом «Хід королеви». За сюжетом нового фільму, минуло 45 років від початку великої катастрофи, що поклала край знайомій нам цивілізації і стала початком світу, де все підпорядковане одній меті – виживання.
Головна героїня Фуріуса була ще зовсім юною, коли звичний для неї світ почав руйнуватися та зникати. Орда байкерів на чолі з Дементосом, якого грає актор Кріс Хемсворт, викрали дівчинку з її дому, зеленого місця багатьох матерів, і тепер вважає Фуріосу своєю власністю. Поки тривають криваві війни між Дементосом та добре знайомим нам несмертним Джо, дівчина намагається вижити. Віднині головна мета її життя – повернутися додому. І хоча картина є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», але без самого шаленого Максу, що дещо збурило і спантеличило фанатську аудиторію фільму. Давайте все ж таки довіримося режисерові, який таким чином вирішив дещо оживити і перезапустити франшизу. Міллер прийняв доволі цікаве рішення розширити світ «Шаленого Макса» за рахунок історії генерала Фуріоси, яку першою чудово зіграла популярна акторка Шарліз Терон. Впевнені, що Аня Тейлор-Джой впорається не гірше. «Гладіатор 2» – довгоочікуваний сіквел культової картини з Расселом Кроу без Рассела Кроу. Плани створення фільму періодично озвучувалися, починаючи з 2021 року, та встигли обрости масою недостовірних слухів. Нарешті, у лютому 2023-го стала відомою запланована дата виходу стрічки в прокат – 22 листопада 2024 року. У режисерському кріслі – постановник першої частини знаменитий Рідлі Скотт. До своїх ролей повернулися Дерек Джейкобі та Коні Нільсен. Серед нового акторського складу – Пол Мескаль, Дензел Вашингтон, Педро Паскаль та інші. Щодо сюжету нового фільму, то перший варіант сценарію створював відомий австралійський рок-музикант, поет, письменник та автор музики до фільмів Нік Кейв. Історія у його написанні вийшла релігійно-фентезійною та мала робочу назву «Вбивця Христа». За її сюжетом, Максимус у виконанні Рассела Кроу опиняється в чистилищі та воскресає як безсмертний вічний воїн і вирушає на землю, щоб, вбивши Ісуса Христа та його учнів, зупинити поширення християнства. Під час виконання цієї місії Максимуса обманом змушують вбити свого сина. Потім головний герой, приречений на вічне життя, бере участь у хрестових походах, Другій світовій війні та війні у В'єтнамі, а у фіналі виявляється співробітником сучасного Пентагону. Не дивно, що цей дещо нетиповий варіант сценарію було відхилено майже зразу. Після довгих років поневірянь та недавнього страйку американських сценаристів та акторів, що теж вніс свою частку негативу, робота над продовженням культового фільму Рідлі Скотта нарешті розпочалася. За сюжетом сіквелу, про який поки відомо зовсім небагато, дія картини розгортається в Римі під час правління імператора Комода. Головний герой фільму – племінник імператора на ім'я Луцій, роль якого виконує Пол Мескаль. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.